А вот суда над Юлией Тимошенко по газовому делу, скорее всего, не будет. По крайней мере, в антикоррупционной прокуратуре утверждают, что не могут взяться за это расследование, несмотря на требования некоторых народных депутатов проверить контракт. Об этом заявил глава САП Назар Холодницкий. По его словам, за одно и то же преступление дважды не судят. К тому же НАБУ не может расследовать это дело и еще по ряду причин. Чи це компетенція антикорупційного бюро? У мене, як антикорупційного прокурора, є певні сумніви, оскільки є низка чинників, які впливають на визначення підслідності за НАБУ. Це, зокрема, час вчинення злочину. Ці події, вони датовані, згадайте, 8-9 роком, здається, ще задовго до створення НАБУ і САП. Тому це, напевно, що це не буде наше переважнє.